З нагоди відзначення 293-ї річниці з дня народження гетьмана України Кирила Розумовського понад 70 талановитих дітей із 7 областей України від Львівщини до Донеччини зголосилися взяти участь у конкурсі «Розумфест». Діти своїми авторськими креативними творчими роботами розкрили діяльність гетьмана Кирила Розумовського та роль Батурина в історії нашої держави. Дуже символічно, що підбиття підсумків конкурсу «Розумфест» відбулося саме 18 березня, в день народження гетьмана. В цей день гетьманська зала палацу Кирила Розумовського радо вітала талановитих учасників конкурсу. Роботи учасників випала честь оцінити почесному журі цьогорічного «Розумфесту». Призерів нагородили пам'ятними сувенірами та грошовою премією. Жоден з учасників конкурсу «Розумфест» не залишився поза увагою організаторів. Вони отримали заохочувальні призи від національного заповідника «Гетьманська столиця». Наша робота виконана в техніці пластилінового рельєфу, яку ми хочемо представити авторськими реп-рядками. Конкурс відбувся. Ми дуже раді. Презентуємо роботу в Батуринграді. Довго радились ми з керівниками, яку ж красу зробити своїми руками. Щоб показати розкіш і велич музейної перлини, вирішили ліпити майже із глини. Пластилін для цього гарний матеріал. В ліпці із ним маємо потенціал. Красу Батурина показали в роботі. Герб славного міста та хрест у скорботі. В центрі перлину Чернігівщини показали в сонячні днині і які події тут відбуваються нині. Музичні конкурси, зустрічі президента, вінчання пар та те, що взяли з інтернет-контенту, намагались поєднати минуле і сучасне, цитадель та церкву духовне і прекрасне. Дякуємо за конкурс «Історія жива». Всім бажаємо вірити в дива, йоу! Для конкурсу «Розумфест» я підготувала оповідання «Кирило Розумовський в 21 столітті». На це оповідання мене надихнуло багато фільмів та серіалів, де люди переносилися з 21-го в 18 століття. Потім я подумала, якщо ж можна перенестися в минуле, то чому б гетьман зі свого спокійного світського життя не перенісся б у наше, бурхливе, сучасне? Саме про це я і написала оповідання, де розповіла, як Кирило Розумовський долав перешкоди нашого сьогодення. Для нього новинкою стали звичайні речі – автомобіль, мобільний телефон, їжа. Я дуже рада бути в цьому прекрасному місті. Я створила, написала, вірніше, твір на тему «За що я люблю Батурин». В ньому я передала всі ті гарні емоції, радість, гордість, любов до рідного міста. Я розповіла, що я його люблю за величну історію, за своїх друзів, за те, що я просто тут народилась. Хочу презентувати вам свою конкурсну роботу. Мій милий краю, Чернігівська земля. Люблю тебе щирим серцем. З задоволенням вивчаю твою славну минувщину. Влітку я з моєю сім'єю приїздила до цього маєтку. Мені дуже сподобався цей маєток. І мене це надихнуло зробити картину. Ввечері, коли ми підходили до цього маєтку, мені дуже сподобалось дуже красиві троянди. І це мене надихнуло зробити композицію. Це гетьман Кирило Розумовський. В нього в руках булава. Це герб родини Розумовських. Це палац Кирила Розумовського, в якому ми зараз знаходимося. А книжки тут не просто так. Тому що саме Кирило Розумовський хотів збудувати університет в Батурині. Уявіть, університет, та ще й в Батурині. І нікуди не потрібно було їздити, навчатися. Все було поблизу. Дякую всім за увагу. Сьогодні хочу презентувати вам свою роботу. Я вирішив створити модель церкви. Ви запитаєте, чому саме модель? Все досить просто, я хлопець, і тому мене цікавить все, що пов'язано з історією козацтва. Також, коли я зайшов до цієї церкви, я відчув немою якусь гордість за тих козаків, які захищали наші землі.
Ми ще раз хочемо подякувати кожному з вас за неймовірні роботи, які створили атмосферу конкурсу «Розумфест». Окрема дяка викладачам, наставникам, керівникам, батькам, які надихнули, скерували та підтримали вас на цьому етапі. Конкурс «Розумфест», ми в ньому вже беремо участь третій рік. Я вчитель історії. Чому я вчу своїх дітей? Я завжди говорю, що жоден підручник ніколи не научить історії. Її потрібно мати в своїй крові, її потрібно відчувати. І тому для мене те, що дітки погодилися брати участь в цьому конкурсі, ми стільки багато читали, ми стільки багато цікавого дізналися, і про Розумовського, і про фортеці, все як будувалося. Це дійсно, коли історію пропускаєш через серце, то це чогось варте. Ми з учнями взяли участь у конкурсі, присвяченій пам'яті Кирила Розумовського, а саме 293-й річниці народження великого визначного гетьмана. З іншого боку, нас зацікавило те, що цей гетьман саме з Чернігівської землі, і він прославив Україну на весь світ. А його реформи, просвітницька і наукова діяльність дійсно надихають на креативні, інноваційні вчинки підростаючої молоді. І, звичайно, хочеться в подальшому, щоб такі конкурси були традиційними, щорічними, тому що це згуртовує молоде покоління. Це вносить натхнення в нашу роботу вчителя. Це також дозволяє нам рівнятися на європейські цінності, які так домагався і хотів, щоб панували на українській землі саме Кирило Розумовський і його нащадки. Ми надзвичайно вдячні кожному з вас, що ви погодилися взяти участь у конкурсі та доклали до цього масу зусиль. З нетерпінням чекатимемо на зустріч з вами наступного року.